Скандал під куполом. Усе через ймовірну відставку. На цей раз крісло захиталося під головою парламенту Дмитром Разумковим. Добрий день. Починаємо працювати. Про можливу відставку Разумкова говорили вже півроку. І рано чи пізно перестану бути головою Верховної Ради. Утім, далі розмов справа не йшла. Та на цей раз «Слуги народу» взялися за Разумкова по-серйозному. Лідер фракції «Слуг» Давид Арахамія особисто розпочав процедуру збору підписів за відставку спікера. Про це на власній сторінці у Фейсбук повідомив сам голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Очікувано колеги прийшли за підписними листами про відкликання мене з посади голови Верховної Ради України. Одразу розписав документ на апарат Верховної Ради України, як і обіцяв, зволікати з процесом не буду. Продуктивної роботи у Трускавці. Сам Разумков коментує ймовірну відставку з посмішкою. Поговоримо про мої помилки, чим незадоволена фракція. Дмитро Разумков був в команді Зеленського від початку. Саме він був одним із політтехнологів майбутнього президента. Під час передвиборчої кампанії Разумкова називали голосом Зеленського. Згодом він стає першим номером у списку «Слуг народу» і веде партію Зеленського на дострокові парламентські вибори у 2019 році. А далі Разумков стає спікером парламенту. Прошу визначатись та голосувати. Та політичні експерти певні, зараз Разумков перестав бути своїм для Зеленського і навіть став конкурентом президенту. Виріс достатньо потужний конкурент на майбутніх президентських виборах, який може скласти йому серйозну конкуренцію. Разумков – це політичний персонаж уже. Досить часто Разумков діє всупереч волі президента. Та на Банковій запевняють, Разумков Зеленським не сварився. Стосунки в них, я знаю, що вони спілкуються, стосунки в них нормальні. Головним тригером відставки все ж називають закон про олігархів. Давид Арахамія натякнув саме на цю причину. Якщо людина більше не слуга народу, чи не співпадає в неї думки зі слугою народу, тоді вона просто буде замінена. Більш за все, голосів за відставку Разумкова під куполом вистачить. Леву в участку дадуть слуги. Так у монобільшості є люди з умовної орбіти Разумкова. Їх до десятка. Проте вони не зможуть вийти з фракції на знак протесту, бо втратять мандат. Підтримають і деякі депутатські групи. Що ж до опозиції, там категорично проти. Місце Разумкова під куполом вже пророкують Руслану Стефанчуку. Пан Стефанчук, на відміну від Разумкова, не має якихось серйозних політичних амбіцій, не прагне укріплювати власний особистий бренд, бути надзвичайно помітним. І що дуже важливо для Офісу Президента, він 100% лояльний до пана Зеленського. Чим займатиметься сам Разумков і куди піде? Я ж сказав, що я з політики не піду. Багато людей, яких я зможу вважати однодумцями, з якими і мені, і їм буде комфортно рухатись для того, щоб реалізовувати всі ті обіцянки, які ми давали. Аби винести питання на голосування у сесійну залу, треба зібрати мінімум 150 підписів народних обранців. І робитимуть це у Трускавці на неформальному з'їзді «Слуг народу». Ми не збираємо голоса за Разумкова. Так ви ж подали підписний лист. Я нічого не збираю, там 0 підписів, там навіть мої не буде. Разумкова в Трускавець не запросили. На з'їзд має особисто завітати Володимир Зеленський. Кажуть, хто не поставить підпис за відставку Разумкова, до тих будуть особисті питання у президента.